Добрий день, ми з України. Я довго не балакаю, з вас підписка і подобайка, з мене контент. І так, продовжую я сьогодні проводити ранньовесняну прививку методом купелюровки. Для цього я беру дичку, в мене 106-та піщепа. Секатором я роблю по центру надріз на піщепі. Ось такий. Дуже важко знімати відео, коли в зубах телефон, тому прошу вибачення за якість відео. Далі я беру однорічний пагон сортового дерева. У мене сорт Флорина. Ось так. Ось такий. На ньому я теж роблю відповідний надріз. Далі я відрізу. Вибираю не більше 2-3 бруньок. Формую черенок. Ось так. 2-3 бруньки, не більше. Ось такий в мене черенок. Далі я цей черенок вставляю в паз на піщепі, намагаюся вирівняти по центру і так, щоб краї обох надрізів збігалися. Ось так, вирівнюю. Дуже обов'язковою є умовою, щоб діаметр черенка і самої піщепи теж був однаковий. Тоді краще йде приживання. Далі я беру перфоровану плівку для прививки. Це спеціальна садова плівка для прививки. Ніякої ізоленти, синьої, чорної, жодної, ніякого кольору. Звичайна плівка для прививки. І ось так прижимаю, замотую міцно, для того, щоб черенок міцно тримався в піщепі. Тоді краще приживання. Ось так замотую. Все. Наша прививка зроблена. Всім дякую.